При Надвірнянській центральній районній бібліотеці створено дистанційний пункт безкоштовної правової допомоги у рамках проєкту покращення доступу жителів малих громад для правової допомоги через використання новітніх технологій та залучення ресурсів органів влади. Регіональним координатором цього нововведення є обласний молодіжний громадський центр «Еталон». Відходить у минуле поняття бібліотеки як книгосховище. Наші надвірнянські бібліотеки намагаються йти в ногу з часом і тому пропонують багато цікавих інноваційних проєктів, зокрема в галузі правових знань для населення. Презентація дистанційного пункту безкоштовної правової допомоги на Надвірнянській районній бібліотеці прийшла за участю представників сільських рад, працівників пенсійного фонду, соцзахисту, управління юстиції та інших відділів та управлінь, куди найчастіше і звертаються люди. Представляла проект голова правління молодіжного громадського центру «Еталон» місто Івано-Франківськ Леся Аронець. Проектна ініціатива має на меті створити центри надання безоплатної первинної правової допомоги для віддалених районів з метою виконання закону про правову допомогу і наближення послуг влади до мешканців нашого краю. Використовуючи ресурси бібліотек, які включені в програму «Бібліоміст», а власне, які мають технічні можливості, а також можливості обласних управлінь, які по своїх правових обов'язках і компетенціях надають безоплатну правову допомогу. В даній проєктній ініціативі є можливість об'єднати ці зусилля і так, щоб мешканець з чотирьох районів, а власне цих віддалених районів – це Снятинський, Надвірнянський, Рожнятівський і Долинський район – мали можливість люди, які не мають вдома інтернет-ресурсів, прийшовши в бібліотеку, скористатися послугами і задати свої запитання чи то до пенсійного фонду, чи до управління соціального захисту і праці, чи головного управління юстиції, чи Держземагентства і отримати відповідь на задане запитання кваліфікованими спеціалістами. Слід зазначити, що Надвірнянська центральна бібліотека вже неодноразово втілювала в реальне життя проекти, які на перший погляд не мають прямого відношення до праці бібліотекаря. Але директор Надвірнянської ЦБС дивиться далеко наперед. Ми готові надавати нові послуги користувачам і, власне, якраз беручи участь в цьому проєкті. У нас для цього є всі можливості, тож, будь ласка, звертайтесь. Наш бібліотекар у відділі інформаційних технологій готові надавати допомогу якраз по наданню отаких запитань, які будуть йти від наших користувачів. Новий правовий проект покликаний покращити доступ жителів малих громад до правової допомоги через використання новітніх технологій та залучення ресурсів органів влади.